Вітаю вас! Це програма «За філіжанкою кави» і я її ведуча Тетяна Пономар. Мій гість сьогодні – особистість дуже неоднозначна. Кожен із вас може ставитися по-різному до нього, однак усім відомо його ім'я. Тож давайте розбиратися, хто такий Дмитро Кухарчук. Доброго дня, пане Дмитро! Доброго дня, Тетяна! Дякую. Сьогодні пропоную говорити без політики, без політичних гасел. Отож, хто такий Дмитро Кухарчук не як політик, не як громадський активіст, а просто як звичайна людина? Це я маю зараз дати відповідь вам. Це ви маєте зараз мені дати відповідь. В двох словах, в двох реченнях. Я думаю, це буде дуже напрочуд важко, тому я думаю, краще конкретизуючі питання ставте, я відповідатиму. Ким ви себе особисто вважаєте? Борцем за справедливість. Я думаю, це буде найточніше формулювання вашого запитання, тому що з самого дитинства, з самого маличку, от у мене були такі позиви, саме внутрішнього характеру, позиви боротися за справедливість. Я от згадую деякі ситуації, наприклад, мені коли було 3 чи 4 роки, я пам'ятаю, як дітлахи давили солдатиків біля калюжі. І мені тоді довелося за цих солдатиків, ну це такі маленькі комахи, так, довелося за них вступитися, я деяких дітей штовхнув в калюжу, вони впали. Мені довелося потім битися з ними, але солдатиків я врятував. Був ще один такий випадок, коли моя подружка з Одеси, Вікторія, вже дуже давно її не бачив, а вона мене наштовхнула якраз таки на зоозахисну діяльність. Вона дуже любила конів. І ми до бабусі їздили до села, і там особи ромської національності, вони готували цих коней на убой. Тобто вони прив'язували коней і мали їх забивати. І ми неодноразово цих коней відв'язували і відпускали просто так у поле, і деяких навіть вдалося рятувати. Навіть їх потім ніхто не зловив. Тому я гадаю, що з цього періоду в мене почався такий шлях саме борця за справедливість. Готуючись до цієї програми, я декількох людей питала, хто вас знає, адже ви корінний черкащанин, ви виросли в районі Шкільної, так, якщо я не помиляюся. То люди, які вас знають дитинства, говорять, що ви були абсолютно звичайною дитиною, не було у вас, ви не народилися з молотом Тора, не рятували бабусь із палаючих квартир, ну, водночас і не підпалювали ті оселі. Молот Тора, да, з'явився, коли почалася війна, і тут не можна було інакше, треба було якось реагувати, і все-таки йти на війну, брати молот Тора і йти на війну. Що стосується бабусь, то, ну, я не можу сказати так, що я їх виносив з палаючих квартир, але, напевно, якби я побачив палаючу квартиру, то я не міг би встояти і не винести. Ну, от мені так здається. Ну, в бійках брали участь? Брав, так. Не приховую того, що мав відношення до ультрас-руху, а це весь час футбольні виїзди, весь час бійки. І це нормально, знаєте, от коли мені навіть згадують такі речі, що от ніби з ультрас-руху, ніби це щось погане. Давайте зараз поставимо питання, чим займається молодь сьогодні, чим вона займалася тоді. Це алкоголь, це наркотики, це неправильний спосіб життя. Для мене це був спорт і бійки. І тому я не виключаю цього аспекту зі свого життя, але сьогодні вже, напевно, подорослішав, і сьогодні цим вже не займаюся. Ну, я про бійки, спортом займаюся надалі, так. Яким спортом займаєтесь? Знаєте, в мене 8 березня помер тато. Так, співчуваю вам. Дякую. Цілий місяць взагалі не займався спортом, а потім мені приснився сон про те, як я бігаю. Я прокинувся вранці, пробіг 4 кілометри, це дуже мало, мені здається. І я зрозумів, що треба далі бігати, треба бігати. І вже там через 2 місяці я пробіг 30. І зараз готуюся до марафону. Що стосується взагалі спорту в моєму житті, то це був і бокс, і вільна боротьба, і змішані до єдиноборства. Але на сьогодні це біг. Якісь у вас досягнення є в спорті? Ні, таких досягнень немає. Я от завжди, да, коли всі їздили на змагання, я весь час отримував травми в бійках на вулиці. От якось так виходило. Але досягнення на вулиці є, безумовно. Хто тоді в дитинстві для вас був прикладом? На чиї переконання рівнялися? Безумовно, на переконання батьків. Батько мене привчив до фантастичної літератури, батько мене привчив до тяжкої музики, мати мене привчала до справедливості. Тобто у нас в родині ніколи не було заведено, щоб хтось у когось щось десь вкрав. Навіть незважаючи на те, що жили бідно,
І ми починали жити у гуртожитку на районі, де там, де весь час якісь крадіжки відбувалися. Мати мене наставляла на те, що наскільки б тобі погано не було, красти ніколи не можна. А тато мене привчив до таких от високих речей насправді, і от з цього почався такий шлях філософа, саме мій безпосередньо шлях філософа, тому що моя друга вища освіта – це саме філософія. І да, відповідаючи вам на запитання, хто такий Дмитро Кухарчук, я думаю, що можна сміливо сказати філософ. Просто це твердження, напевно, треба розкривати, і нам 15 чи 20 хвилин передачі не вийде, щоб це розкрити, але так, я філософ. Нещодавно ви святкували ювілей, я з подивом дізналася, що вам лише 30 років, чесно думала, більше. За цей час ви багато чого встигли. Ви встигли отримати 2 освіти, побували на війні, політикою займаєтесь, громадська активна позиція у вас є. Про що ви мріяли в дитинстві і чи досягли того на даному етапі? Мріяв літати. Поки що не літаю. Насправді крила не виросли і якось підняти себе силою думки не можу. Але з самого дитинства мріяв літати, мені часто сниснилися про те, як я літаю. Розкажіть, будь ласка, як починається день Дмитра Кухарчука? Дмитро прокидається, йде гуляти зі своїми собаками. У вас їх скільки? 2 вуличні собаки, яких ми з дружиною підібрали на вулиці. У мене дружина насправді теж дуже сильно займається зоозахисною діяльністю. Вона весь час рятує собак. 2 з них живуть у нас вдома, 2 живуть у її матері, теж яких вона врятувала. І мій день завжди починається з того, що я йду гуляти з собак. Поза ефіром ми з вами говорили, і ви сказали мені, що політика насправді не є вашою роботою. А чим ви заробляєте собі на життя? Рік тому передав всю охоронну фірму на іншу людину, тому що не було часу абсолютно займатися охоронною діяльністю, але є охоронна фірма, яка працює, яка приносить певний дохід. Також це косметологічний бізнес моєї родини, який також приносить мені дохід. Косметологічним бізнесом, наскільки я розумію, займається ваша дружина, так? І дружина, і мама, тобто у нас це такий сімейний бізнес, і ми його намагаємося розвивати. 2 роки тому в інтерв'ю ви говорили, що ваша дружина отримає більше за вас. Як зараз ваші фінансові справи? 2 роки тому я тільки повернувся з війни, і було важко розвернутися на той час, але зараз набагато краще. Жаліюся, якщо чесно. А як ви вирішуєте конфлікти вдома з дружиною, сварки? Адже на людях ви людина дуже експресивна. А як вдома? Я би не сказав, що у нас є якісь конфлікти. Навіть якщо, так знаєте, ви говорите, я намагаюся зараз згадати, і чомусь на думку взагалі якісь конфліктні ситуації не приходять. Напевно, як і всі інші люди, так, бувають сварки, але вони не доходять до якогось прям апогею, тому навіть важко згадати. Останнім часом взагалі не сварилися. А чому так? Ніколи не сваритесь? Всі, мені здається, всі люди сваряться. Я енергію свою всю виштовхую під час робочого дня, і у мене взагалі не залишається енергії, аби сваритися. Тому я часто можу піти на певні компроміси з дружиною, якщо мені щось не подобається. Вона це бачить, і вона також іде на компроміси. Насправді, коли одна людина йде на компроміси, інша людина це бачить, і вона готова робити так само. І я порадив би всім іншим також користуватися цією моделлю. А як ваша дружина ставиться до вашої мегазайнятості? Адже я так розумію, що не дуже часто вона вас бачить вдома. Чому? По вечорам бачить. Плюс у нас є неділя, так, це чисто виключно наш день. І якщо будь-які справи в неділю є, то я їх відкладаю. І я повністю неділю провожу зі своєю дружиною. Давайте поговоримо про війну. Ви пішли, коли почався конфлікт, коли почався, вам було 24. Мали би вже бути призивного віку, але в армії ви не були. Я отримував 2 вищу освіту, я збирався, ще коли війна не почалася, в мене була така мрія піти десь у ВДВ служити чи у спецназ. Я навіть домовлявся, що от зараз я отримую освіту і обов'язково піду. Але почалася війна, тому я навчався тоді на 3-му курсі університету, отримував 2 освіту. Я покинув це все, перевівся на заочку і пішов воювати. Чому ви вирішили, що вам треба йти на війну? Коли на твій дім нападають, ти маєш іти відстоювати свій дім. Ну, я просто не розглядаю інших альтернатив, я просто не розумію, як може бути інакше. Я не розумію, я ніколи не засуджую тих людей, які не йшли воювати, тому що кожен народжений для якоїсь певної місії, для якоїсь певної мети. Але якщо в мене всередині є такі позиви, якщо я готовий, а я був готовий, тому що весь свій попередній шлях життя, я читав книжки про це, я розвивався в цьому напрямку, я займався спортом, і я розумів, що дорослий хлопець, якому 24 роки, не може піти на війну в той час, як
не може не піти на війну в той час, як ідуть інші. Як поставилися ваші рідні до цього? Дуже спокійно поставилися. Спокійно? Насправді я думав, що буде реакція зовсім іншою, але я жив завжди в патріотичній сім'ї. І навіть дружина, на той час вона ще не була моєю дружиною, але ми ще з того часу були разом. Навіть вона досить таки спокійно поставилася і мене всі благословили. Наскільки я розумію, що активною такою політичною діяльністю ви почали займатися вже після війни, правильно? Я насправді політичною діяльністю почав займатися саме через війну. У мене на війні завжди було розуміння того, що наші політики нас зраджують. Іловайський котел, Дебальцівський котел. Багато операцій, які можна було зробити тим чи іншим чином, а вони були зроблені наперекір здоровому глузду. І в мене тоді було розуміння, і зараз воно нікуди не зникло, що просто політики домовляються в той час, як війна йде, в той час, як хлопці вмирають, в той час, як хлопці залишаються без рук, без ніг. Я неодноразово виносив своїх побратимів з поля бою, побратимів без кінцівок, загиблих побратимів. І в мене було розуміння, що можна було цього уникнути, якби операції були розплановані нормально на найвищому рівні. Тобто вони нормально були відпрацьовані безпосередньо нашим взводом, нашою ротою, батальйоном, полком. А коли ми йдемо на вищий рівень, так, на рівень Генерального штабу, на рівень Міністерства оборони, то завжди було розуміння того, що це тотальна зрада. Зрада чи невігластво і непрофесійність? Зрада. Впевнений, що це зрада, тому що були моменти, які дають мені карт-бланш так думати. Сьогодні статус учасника АТО, він дещо... Нівельований. Нівельований, так, дякую. Герої, людина приходить з війни і вважає себе, думає, що її тут будуть зустрічати як герой. Насправді, ну, самі, ви краще за мене знаєте ці проблеми. Чому так відбувається? І чому атовців часто використовують у різних в політиці? Насправді це людський фактор, знаєте, от у когось може з'явитися якась думка, що так, атовець, людина, яка воювала, от вона має якісь привілеї. Насправді я впевнений щиро, що людина, яка відвоювала, вона просто виконала свій святий обов'язок піти відвоювати за свою землю. А далі йде інше життя, і людина змушена і повинна, зобов'язана і далі відстоювати права та свободи громадян. Тобто, перебуваючи на цій землі, так не продовжувати свій шлях, не припиняти свій шлях боротьби. Багато хто повертається сюди з травмами, але велика частина людей просто чомусь думає, що їм хтось чомусь у чомусь зобов'язаний, і багато хто починає себе вести некоректно. З іншого боку, є загальна політика держави, так, яка говорить про те, що от у нас війни немає, у нас воєнного стану немає. І люди, які в принципі ніколи не були на війні, які ніколи не зіштовхувалися з війною, вони цього не розуміють. І йде такий певний конфлікт цих груп. Люди, які повернулися з війни, і люди, які тільки що були у пеклі, і люди, які ніякого відношення до війни ніколи не мали. І це непорозуміння всередині держави, непорозуміння груп людей всередині держави. І через це виникають конфлікти. Має бути державна політика, як у Сполучених Штатах Америки, як свого часу була у Радянському Союзі, як у Великобританії, в інших розвинених країнах. Політика порозуміння між всіма громадянами. У нас цього просто немає. Це просто відсутній фактор. В силу нашої з вами діяльності ми з вами дуже часто бачимося в судах. І от ви і ваші побратими, так, ви приходите в суд і часто не лише в якості сторін там по справі, а й в якості громадян, відвідувачів суду. Не завжди ці зібрання бувають мирними і не завжди закінчуються спокійно. Ну, будемо правду говорити, так? Моє питання до вас. Як ви вважаєте, чи доцільно відстоювати законність, ну, такими, скажімо, напівзаконними методами? Ну, давайте задамо питання, який рівень довіри сьогодні у суспільстві до судової влади. Я, якщо не помиляюся, згідно останніх соціологічних досліджень, менше 10%. 5-7 взагалі там. Останній випадок, який я пам'ятаю, поліція у Смілі бере наркозлочинців. У них на руках було 0,5 кг амфетаміну. Суддя випускає їх під заставу у 63 тисячі гривень. 0,5 кг амфетаміна коштує, я там точних цифр не знаю, але набагато дорожче. Питання. Суддя некомпетентна чи суддя корумпована? Але це все можна вирішувати в юридичній площині. Наймати адвокатів. Хто буде? Поліція буде наймати адвокатів?
чи прокуратура буде не мати адвокатів. Це ті люди, які є стороною обвинувачення. Вони приходять в суд, вони обвинувачують, так? З ними теж інколи у нас бувають конфлікти. Але це конфлікти не на пустому місці, це конфлікти у питаннях відстоювання справедливості. Але в даному випадку поліція на 100% права, в даному випадку поліція бере злочинців. А судді просто випускають їх, випускають неодноразово. Це ті люди, у яких вже є кримінальні провадження саме по наркоторгівлі. І судді, незважаючи на це, відпускають їх під заставу у смішну суму. І що ці люди робитимуть? Ці люди виходитимуть і далі продовжуватимуть травити молодь, травити дітей наркотичними речовинами. Тому в таких ситуаціях ми не можемо просто сидіти тихо, залишатися осторонь. Ми маємо виходити до суду і вимагати справедливості. Що стосується вашого питання про порушення порядку, у нас ніколи не було такого бажання так порушувати порядок. Але згідно Конституції України, найвищого закону української держави, люди мають право на мирні зібрання. І коли нас суду, наприклад, намагаються виправдати, коли суд не хоче приймати рішення, просто там, да, суддя закривається на 9 годин в кімнаті, а потім приходить поліція і каже, все, йдіть звідси, то вибачте мене, але ми маємо право там залишатися і маємо право чекати вердикту судді. Ну і на сам кінець, коротенька наша програма, тому поговорили про що встигли. Ми говорили про те, що у вас був нещодавно ювілей. Які плани собі будували на майбутнє? Я думаю, мої плани тут знову-таки не вийде без політики, так, але вони пов'язані з розвитком України. Я розумію, що сьогодні у нас існує ймовірність громадянської війни у суспільстві, і в мої плани входить те, щоб цієї громадянської війни уникнути, щоб врятувати українську державу. Дякую вам дуже за цікаву розмову. Дякую вам. Що ж, наскільки вийшло, настільки намагалися говорити без політики, але сьогодні без неї ніяк, адже в гостях у нас був активний громадський і політичний діяч Дмитро Кухарчук. Пам'ятайте, що гарна розмова почасти бадьорить краще за філіжанку кави. Дякую, що дивитесь нас. Побачимось.